І раніше у своїх попередніх фільмах я працював з персонажами чоловіками, і цього разу мені було цікаво написати сценарій для героїнь, щоб персонажі були жінками. І мені було водночас і страшно, і цікаво тим зайнятися. І з іншого боку, що мене цікавило, зняти фільм про людей, які живуть поза суспільством, які живуть відокремлено. І від тих двох точок інтересу і виник первинний замисел, первинна ідея фільму. І у фільмі йдеться про двох жінок, які вийшли з в'язниці і намагаються по-новому побудувати своє життя. Старша з них двох закохана в молодшу, а молодша, якомога скоріше, хоче відкрити для себе чоловіків, тобто заново відкрити після в'язниці. І фільм починається як інтимна оповідь про стосунки двох людей і поступово переростає в щось зовсім інше. І у фільмі часто міняється тональність і ведеться гра з жанрами. Там є і гумор, і драма, і гротеск. І мені здається, що це досить вільний фільм для людей, які відкриті до різних типів кіно. Навряд чи ці два фільми є проявом певного тренду, певної тенденції зараз в кіно. Я не думаю, що тут є такий прямий зв'язок. Я ще не бачив «Життя Адель», тому що в Монреалі він вийшов у прокат якраз за три дні перед тим, як я звідти поїхав. Я знаю, що ви ще не бачили «Вікі Фло», але коли побачите, то зрозумієте, про що я. Саме гомосексуальна лінія там не є домінуючою, не є основною. І це не є фільм заява, це не є фільм, який би звучав від активіста. Тут йдеться про кохання між двома людьми, і жінки вони чи чоловіки, це не так важливо. І інколи буває, що мій фільм сприймається на під таким кутом зору. Я пам'ятаю, в Берліні, коли фільм був показаний на Берліналі, до мене дуже часто зверталися представники гей-преси, але мені не було особливо, що їм сказати, тому що для мене, передусім, це історія про двох жінок, які зустрілися в в'язниці, які кохають одна одну. Так, дійсно, є різні тренди, різні тенденції у європейському кіно зараз, але мені здається, що в північноамериканському кіно, особливо в франкомовному канадському кіно, трохи менше йде наголос на соціальній проблематиці, і ми маємо досить інше сприйняття, ми по-іншому сприймаємо кіно і реальність взагалі, ніж європейці. Може, вам би здавалося, що ми канадці, франкомовні канадці, належимо до латинського світу, тому що ми розмовляємо французькою мовою, але ми все-таки англосакс, і нам ближче є чорний гумор, і ми вміємо створювати смішні або менш смішні всесвіти, трохи відірвані від реальності. І може це пов'язано також з тим, що в нас менш гострі соціальні проблеми, ми менше стикаємося з расизмом, з сексизмом, з гомофобією на щоденному побутовому рівні. Тому наше кіно тяжіє до фантазійності, до воно воліє відійти від реальності. Може, в Європі більш гостро стоять соціальні проблеми. І мені здається, що проблематика в європейському кіно загалом є більш тонкою. А в нас, якщо є проблеми, то вони більш конкретні. Щодо мого фільму «Вікі Фло», він аж ніяким чином не є соціальним. Це, скоріше, фільм, який експериментує, який випробує нову кінематографічну мову. To be honest, I don't really know, but it's funny because you get such a special award from the hands of Wong Kar-wai, you know, and you're like, wow, what does it mean? And they say, чесно кажучи, навіть не знаю, який смисл вкладати в це формулювання, але безумовно, отримати важливий приз із рук Вонг Кар-вая на одному з найбільших світових фестивалів, приз за інновацію, це для мене стало важливою подією. Я потім читав в одному журналі у Франції таку думку, що навіщо на Берлінському
фестивалі приз за інновацію. Чому це якийсь окремий приз, чому він не входить до складу основних призів? Може так і є, але хай там як, я був дуже щасливий одержати цей приз, тому що кожного разу, коли закінчуєш знімати чергове кіно, ти переосмислюєш себе як режисера, думаєш, чи мені рухатися в якомусь іншому напрямку, чи залишатися вірним собі. І для мене значення того приза було в тому, що будь вірним сам собі, залишайся тим, який ти є. Тепер ми знаємо, хто такий Дені Коте, і що йому притаманне як режисеру, і може це додало мені свободи. Я більш впевнено почуваюся, і тепер хочу розвиватися в тому ж напрямку, який ближче мені самому особисто. What's the title and the earth? Well, what can I say about that? You know, the funny thing is when you get in North America, the imagery, the Soviet imagery for us doesn't mean anything. It doesn't mean much. You know, it's graphically beautiful. It doesn't have any intimate on ressent rien nécessairement de personnel par rapport à l'Union soviétique. Я знаю, до чого ви ведете. Так, я знаю українського режисера Довженка, я знаю його фільм «Земля», але щодо радянського кіно і того, як воно сприймається у Північній Америці, тому що ми сприймаємо лише образний ряд, і для нас це красива графіка, довершені графічні образи, зображення, але ми настільки далекі від радянської проблематики особисто, що для нас кіно радянське сприймається лише як зорові образи. І чому я саме таке татуювання у мене на спині? Лише через те, що я хотів якимось чином графічно, метафорично, символічно прикрасити себе, і тут нема нічого, так би мовити, ніякого маніфесту це татуювання в собі не несе. Але ще одна є байка, пов'язана з цим моїм татуюванням. Я колись був на фестивалі в Локарно, і один фотограф хотів зробити зі мною якусь дуже особистісну фотосесію, і ми сховалися десь подалі від людських очей, але був один фотограф, який дуже здалеку сфотографував мене, тобто я маю на увазі мою спину з татуюванням, і це зображення, ця фотографія розійшлася в інтернеті, і мої недоброзичливці казали, мовляв, о, бачите, Дені Коте робить собі рекламу, і я б не хотів, щоб мене асоціювали з тим татуюванням. Я знаю, що вже існує певний імідж мене як режисера з татуюваннями. Це як Манюел де Олівейра, який має 105 років, і тепер тільки заходить мова про Манюела де Олівейру, ніхто не згадує про нього як режисера, а лише про його вік. От так само я з тими татуюваннями. Best film I saw this year was I really have a lot of admiration for Spring Breakers. Did you see that? By Harmony Korine. Мені дуже запам'ятався фільм під назвою Spring Breaker режисера Махамарі Корі. Harmony Махамарі Корі. Harmony Korine. Він у вас не виходив в прокат, а для мене це фільм, який дуже на мене вплинув. І хоча це зовсім не те кіно, яке знімаю я сам, але він мені найбільше запам'ятався цього року. Це такий псевдоголівудський фільм, знятий одним таким сміливим і дивним режисером. I always had the same favorite film, not because it's the best one, because there's a moment in your life which is probably один улюблений фільм, і він у мене улюблений не тому, що він входить до складу там найкращих 10 фільмів, зроблених впродовж історії кіно. Це просто фільм, який мене дуже вразив, і зазвичай такий улюблений фільм у людини з'являється у вік десь між 18 та 23 роками. Мабуть, це такий вразливий вік, коли формується твоє сприйняття, і от коли мені було
було 20 років, я подивився фільм Анджея Жулавського, який називається «Важливо кохати», «L'importance d'aimer», і я бачив його до 60 разів, мабуть, і досі його переглядаю, мабуть, двічі на рік. Це дуже особистісний вибір, не пов'язаний з якимись рейтингами.